На Росії продовжує палати. Зокрема, в Курській області сталися вибухи внаслідок атаки безпілотників. На сьогоднішній день є три моменти, які вони повинні вплатити в життя. Перше, найголовніше, створити практично нову армію з того, що у них є. Друге, це розвернути роботу воєнно-промислового комплексу для забезпечення ту армії, яку вони будуть створювати. І третє, мабуть, це теж непроста задача, але виконуємо. Це підготовка населення своїх країн к войне с Российской Федерацией. Когда мне говорят, что это невозможно, я вас умоляю, посмотрите на Украину. В 2014 году мы тоже думали, что невозможно. А сегодня что? Еще как возможно. Все это у них будет получаться. Також в кількох районах палахнули пожежі, зокрема пожежа на нафтобазі. Про це повідомляють російські ЗМІ. А російські чиновники заявляють, що в регіоні сили та засоби ППО приведені в готовність через загрозу атаки безпілотників. Пізніше в мережі з'явились повідомлення про вибухи на південний схід від Курська. Зокрема, телеграм-канали повідомляють, що через атаку безпілотників вибухнула нафтобаза в селі Поліває. Та вони, Богу дякувати, літають системним чином. І, але хочу зазначити, у нас буквально вчора була розмова, ну, спеціально навченими хлопчиками та дівчатами, як я завжди жартую. І ми стверджуємо і про те, що росіяни, вони досить часто взагалі не говорять, що в них відбувається. Коли вони не можуть приховати факта того, що було ураження об'єктів, тому що є багато кількість, наприклад, відео, фіксації від їхніх мешканців їхньої країни, то ну тоді це стає наяві, вони показують. Але коли нема цього і йде ураження об'єктів, да, то вони цього не показують. Але Богу дякувати, системним чином нищиться ця країна агресора, і то так було, є і буде до кінця їхнього. Чи є в них достатньо засобів для того, щоб боротися з нашими безпілотними літальними апаратами? Ні, немає і ніколи не було достатньо. Достатньо – це 100% прикритої країни, в них ніколи того не було. В них головна річ, яка прикрита досить суттєво – це Москва, московська зона і Ленінградська зона, да? Вони це прикривають. На це в них засоби, вони стягують засоби будь-що і прикривають ті дві зони. А решта, ну, знаєте, трішки кафтан, вони там потягнули, ноги голі, на ноги натягнули, голова. Вони так от і роблять, і ми цим користуємося. Ну, ще на Валдаї прикрита дача Путіна, бо забрав він ППО з лінії фронту, сказав, що йому воно більше потрібніше. А це відношення керівника держави до рішення питань для позбереження по своєї країни. Вони кажуть, там, ви почекаєте, мені скоріше потрібно, головніше потрібно. І нічого дивного нема. Це на Росія в самому його такому, знаєте, вигляді. Як воно там насправді відбувається? Ну, всі люди розумні, знають і дивляться. Пане Геннадію, це питання його не уникнути. Що там F-16? Ви знаєте, відповідь моя буде вам така сама, і не уникнути. Ми не можемо уникнути того факту, що F-16 у нас врешті-решт будуть. Але питання, коли будуть, це вже туман війни. І про це я завжди говорю в ефірах, що ми почуємо такі стони з болот, і коли почнуться ті стони з болот, то точно значить F-16 вже і щось в них уразили. І зайвий раз звертаюся до всіх глядачів, слухачів, що якщо хтось десь щось побачить, це говорить про те, що нема необхідності про це голосно казати, фільмувати, викладувати в соціальні мережі і таким чином насправді робити недобру справу для Збройних сил України і України в цілому. Тому що якщо ми щось побачимо на дорогах, якщо ми щось побачимо цікаве на залізничній колії, це не означає, що про це треба терміново дзвонити до кума або до куми, або викладати в соціальних мережах. Тому зайвий раз, використовуючись нагодою, звертаюся до всіх українців, не треба так робити.
це доброго не робить. Ми можемо тішитись, якщо ви щось побачили, і розуміти, що все Богу дякувати рухається, але тільки не викладайте в соціальних мережах. Маю пару прикрих досвідів того, що коли люди почали там хвалитися один перед одним, а ще й викладати, ну, потім були певні наслідки. Тому так от я звертаюся до всіх глядачів і слухачів, зокрема вашого каналу. Олександр Сирський, головнокомандувач, в інтерв'ю The Guardian заявив, що F-16 будуть застосовувати, але в кращому випадку будуть застосовувати на відстані 40 кілометрів від лінії фронту, бо таким чином F-16, якщо ближче, то вони стають мішенню. Чи будуть дієвими в такому випадку ці F-16 на такій відстані? Ну, ви знаєте, це я вам поясню, в чому ще річ. Тому що це є американська зброя. При модернізації використовуються певні ноу-хау, певні військові таємниці, да? Тобто елементи, які носять собі військові таємниці. І недопустимо, неприпустимо, щоб літак, який був би, там, не дай Боже, ушкоджений або з ним щось трапилося, потрапив би до рук росіян. І це одна з зрозумілих вимог, для чого це є. Щодо ураження, до наших F-16 треба завжди комплект, щоб була створена авіаційна платформа. Це і літаки далекої радіолокаційної розвідки, так звані ДРЛО, нам їх обіцяли шведи дати 2 штуки. Хоча, так знаєте, нам би пасувало мати мінімум там 4 або 6, але 2 – це вирішення досить істотне питання. А щодо ураження об'єктів, далекобійні ракети класу повітря-повітря, вони вирішують питання, наприклад, до 160 кілометрів. Ми самі можемо елементарну математику порахувати, що росіяни не зможуть долітати, наближатися до свого пункту скидання, наприклад, кабів. А це є 40 кілометрів до об'єкту, який вони уражують, там, і це були удари по Харкову. А це означає, що при використанні нормальних ракет з нормальним радіусом дії, вибачте, радіусом дії, це всі об'єкти будуть уражені, і росіяни будуть змушені або не виконувати бойову задачу, або втрачати свою авіаційну техніку. В них іншого немає шансу. Щодо боротьби з російськими дронами-розвідниками в прифронтових областях, ми бачили, що в Миколаєві в Одесі застосовували Як-52 навчальний літак для цього. І, в принципі, про це багато писали медіа і на Заході, всі захоплюються винахідливістю. З іншого боку, це такий стиль дуже old fashion, тобто це коли один пілот летить, а другий стріляє в нього зі спини по чомусь. Тобто це такий Перша світова війна, і то початок Першої світової війни, як використовували такі. Чи є сенс взяти такі поршневі та літаки і переобладнати їх під умовні винищувачі там на кшталт Другої світової війни, коли вони використовувалися? Ну, тобто, чи це такий очевидний достатньо нібито рішення, а з іншого боку, які тут проблеми можуть виникнути? Ну, проблеми, знаєте, завжди виникають в головах людей, здебільшого. А щодо використання літаків авіації загального призначення, хочу зазначити, що досить корисне і ефективне використання тих літаків,